Цікаві факти. Друзі, всім привіт! Ви бачите, шоколад чорний, 56%, Рошен. Ну, це не реклама, друзі, але все ж таки нема різниці. Я просто вам хочу розповісти, чому взагалі шоколад дорожчає з кожним днем. Я просто в шоці. Оцю плитку я купив, це вже десь, мабуть, днів 7 назад, і то по акції, я купив за 37 гривень. Для когось це гроші, напевно, ну, невеликі, а для мене це, знаєте, ну, як вам сказати, для мене, я теж собі можу дозволити, але я все ж таки, я думаю, що ціна плитки взагалі це, ну, 25 гривень, 20-25, це саме, як кажуть, оптимально для людини, щоб купити, поїсти. Гривню 20, це було б взагалі б шикарно, але все ж таки, все росте, долар росте і так далі, то, як кажуть, тільки у снах таке може бути, щоб по 10 гривень, чи по 20, чи по 15 коштував такий шоколад. Ну, я думаю, причина дефіциту шоколаду, друзі, та взагалі какао, як ми знаємо, стали не в врожаї в країнах, де вирощують, ну, цю культуру. Десь 60% світового врожаю какао-бобів збирають у Західній Африці. Це у Гані або Тако-Д'Івуарі. Збір у какао у цих регіонах знижується вже 3 роки поспіль. Але, друзі, в цьому році ситуація значно погіршилася, тому ось таке здорожчання і на каву, і на какао, і на шоколад. Оця плитка зараз коштує під 50 гривень, 48 чи 47 в супермаркеті, то якщо знайдете. А так, якщо ще якась солідніша, знаєте, з доріжками, та взагалі 60-66. Хай самі їдять той шоколад, як кажуть, але все ж таки хочеться скуштувати, купити, з'їсти, посмакувати і так далі. Тому, друзі, що маємо, те маємо. Ну, купувати теж гімно якесь не хочеться, пористі шкідливі, особливо білі та й чорні так само. Ну, можна їсти, але купити, ну, краще чорний шоколад з'їсти, аніж купити якесь лайно з білим шоколадом тим самим, і там, знаєте, з різними добавками і так далі. То краще купити чорний шоколад. Ось так, друзі. Отакі ціни зараз на шоколад. Я просто в шоці. 65 гривень, 69 навіть бачив. Там такі, знаєте, більше шоколадки, ті взагалі там під 100, по 120, по 110 гривень. Купив дві шоколадки, вже й немає пів зарплати. Ну, як кажуть. Але все ж таки. Просто що, ну, наживаються як хочуть. Ну, ясно, що не врожай в країнах, де вирощують цю культуру. І через те така ситуація. Я розумію, але все ж таки все дорожче є, долар росте. Не будемо унувати, друзі, але все ж таки смачний шоколад. Тому ось так, друзі. Напишіть в коментарях, можливо, у вас дешевше він продається. Там, напевно, навряд чи дешевше, але все ж таки. Просто хочеться знати, яка ціна в різних регіонах України. Ось так, друзі. Всім смачного, купуйте шоколад, їжте. Саме головне, не жаліть на своє здоров'я і так далі. Ці гроші всіх не заробиш. Ну, все ж таки, не дешево він коштує. Ось так, друзі. Дякую за увагу.